Художник – це той, хто бачить речі не такими, якими вони є насправді, а такими, яким є він. Леонід Шишков, один із живописців Бориспільщини, чітко розкриває значення цього афоризму своїми роботами. Відкриття його чергової виставки відбулося 13 липня у Бориспільському державному історичному музеї. Дуже приємно, що ви знову порадували нас своїми новими творами. А мені дуже було приємно, коли я увійшла в ваш світ, дивосвіт, написання картин, вашу, як то кажуть, світлицю, там, де ви творите чудеса. У своїх картинах Леонід Шишков зображує власне бачення мальовничих куточків Бориспільської землі. Тут і будинок культури, якого вже давно не побачиш через нищівну пожежу. Тут і нова альтанка для закоханих, яка лише недавно з'явилася у Бориспільському парку. Сам художник зізнається, що на цій виставці він зібрав колекцію найкращих картин аж від 67-го року. Але є й роботи, яких пензлик торкався ще місяць тому. А от на його улюбленій картині, з якою Леонід Павлович ні за що б не розлучився, зображена осінь. Така, якою художник мріє її бачити. Не завжди виходить те, що хочеш. І те, що вийшло, що тобі сподобалося, значить вже не хочеться з ними розставатися. Любі художники, де вони жили, вони старалися своє місто зображати. Тому і я стараюся в Бориспіль. Це ж історія, воно залишиться в історії. Кажуть, що художники – люди самотні. Але чи не стереотип це? Адже Леонід Шишков та Леонід Шефер уже не один рік пліч-опліч творять свої натхненні роботи. І всі вони увіковічнюють рідний край. Їздили і в Горобівку, і в Старицю, в Малу Старицю, так? І по других селах їздили, малювали такі етюди, коротше, так. Потім дорабатували їх вдома, отримали вже такі більш-менш такі вроді картини. Мені дуже подобається його стиль малювання. Я вважаю своє малювання таке трошки засушене, таке фотографічне. От, а в його іменно таке творчеське таке. Роки роками, але Леонід Павлович каже, що і двох днів без пензлика та фарб витримати не може. Для нього це як робота. Натхненна, романтична, але все ж таки робота. Адже справжня мрія цього невгамовного митця – організувати виставку, де б кількість його картин була значно більша за 300. Леся Карпенко, Ігор Романенко, новини, телеканал Бориспіль.